У Маріуполі в торговельному центрі «Україна» відкрився перший у Донецькій області паспортний сервіс. Тут можна оформити ID-картки, закордонні біометричні паспорти та зелену карту, замовити довідку про відсутність судимості, апостилювати документи, укласти страхові угоди. Наш центр, наші відділи паспортний сервіс, вони направлені на клієнт-орієнтоване обслуговування, тобто у нас сервіс зазвичай на високому рівні. Наші кваліфіковані спеціалісти надають від консультацій до видачі документів все на якісному рівні. Площа нового центру – майже 200 квадратних метрів. 4 станції працюватимуть на прийом і 3 – на видачу готових паспортів. Скористатися його послугами можуть не тільки маріупольці. Пані Світлана приїхала з тимчасово окупованої території. Відсутністю черг у центрі дуже здивована. Это, честно скажу, очень радует, потому что я обошла очень много мест, чтобы сделать паспорт. Запись идет на 28 января в электронном виде. Перший у Донецькій області центр обслуговування громадян розвантажить роботу місцевих підрозділів Державної міграційної служби України та ЦНАПів. Державним підприємством документ заданий отличні стандарти обслуговування громадян, уніфіковані процеси, продумана логістика. Паспортний сервіс надаватиме послуги й іноземцям, адже тут можна оформити посвідчення на тимчасове або постійне проживання в Україні. Громадянам зручно вибирати, де саме оформлювати, в яких умовах, коли, тому що паспортний сервіс більш гнучкий по вибору часу роботи, по розташуванню. Тому ми побачили, що по статистиці є запит на поліпшення умов. Паспортний сервіс працюватиме за адресою проспект Миру, 69, 4 поверх ТРЦ «Україна». З понеділка по п'ятницю на вас чекатимуть із 9 до 18 години, у суботу – з 9 до 17.